Люстрації не боїться, а про черкащан печеться. Новопризначений обласний прокурор Іван Шевченко дав своє перше інтерв'ю у новому статусі. Журналістам розповів, що в правоохоронних органах працює більше 30 років, починав як військовий прокурор і встиг попрацювати навіть за кордоном. Новоспечений посадовець каже, прихованих статків, як і плям репутації, немає, а тому до люстрації готовий. Додам, що попереднього прокурора області Віктора Миколенка звільнили 2 тижні тому. Наказом Генеральної прокуратури України відповідно до закону про очищення влади. Був заступником прокурора, займався питаннями загального нагляду, представництва, тобто я всі що стосується, так мовити, фаху, ну, нескромно, я скажу, що я пройшов все, в принципі.